Протягом доби російська армія знов обстрілювала Очаки. Влучання зафіксовані по воді. На території Снігурівщини триває гуманітарне розмінування. Його проводить британська організація Hello Trust. Нові сорти ірисів селекціонує пенсіонер з Нової Одеси. Два нових види чоловік назвав на честь Миколаєва. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, протягом доби 24 травня у 18-й армія Російської Федерації завдала артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Поранених та руйнувань немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. В ніч проти 25 травня на Миколаївщині сили протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» знищили три ударних безпілотники «Шахід-131-136», випущені російською армією. Працюємо Миколаївщина, Миколаївська область, район називається Баштанський район, Снігурівська територіальна громада. Це, ну, територія тут степи, планина чи широкополі. Ну, розчищаємо. Це ще одна знахідка, вистріл з РПГ, ПГ-7. Вже наші хлопці знайшли. «24 березня 2022 року російський «Урал», який віз боєкомплект, їхав по ґрунтовій дорозі, і український вертоліт, гелікоптер побачив його, і почалось так переслідування. Військові тут загинули, російські, ну а нам тут дуже багато роботи – збирати те, що тут зірвалося, розлетілося. Це будемо обслідувати. Ця ділянка дуже засмічена. Тут буде багато, не треба багато часу, щоб це все розмінувати. Потім можемо подойти з цієї сторони. Вона перевозила гранати F1, РГО, РГН. Перевозила гранати для гранатометів, ВОГ-17, 25, вистріли для РПГ. Ракета. Бойова частина знаходиться в землі, там ракетні боєприпаси 9Н210, протипіхотні осколочні. В обробітку в підприємстві до війни було близько 10 тисяч гектар землі. На сьогоднішній день вся земля підприємства деокупована, на щастя. Десь половина об'єму зараз забруднено мінами та всякими боєприпасами. Є такі поля, на яких встановлені прямо мінні загородження, на яких на одному полі ми насчитали близько 650 противотанкових мін. Ну, тут 10 гектарів, ми обстежили тільки 2. Моє завдання в першу чергу слухати свого керівника. Ми працюємо кожним методом залежно від загрози. Дивлячись, яка загроза, тим методом ми будемо працювати. Якщо брати конкретно це поле, то тут метод очистки, пошук, поверхневий пошук боєприпасів, які не зірвалися. Вибухонебезпечні предмети. Ми йдемо командою в два ряди під керівництвом свого керівника. І перед собою ми несемо детектори, шукаючи ці самі вибухонебезпечні предмети. Коли ми їх знаходимо, ми зупиняємось, зупиняється вся група або вся лінія, і ми перевіряємо, що ми там знайшли. Якщо цей предмет не є вибухонебезпечним, ми його кладемо у відро для металевих предметів. Якщо цей предмет є вибухонебезпечним, ми його маркуємо ось таким способом.
Спочатку це була Київська область, і тут третя вахта в Миколаївській області. Як на мене, ця територія більш засмічена, ніж в Київській області. Тут більше мін, більше боєприпасів, які не вибухнули, більше загрози. Два. Раз, два. Перед цим ми працювали з протитанковими мінами ТМ-62 в пластиковому та металевому корпусі. На цьому ж полі ми знаходили уламки від гранат, від ручних гранат, знаходили РГД, вистріл до РГД, і купу металу, який не є вибухонебезпечним. Робота сапера, розмінувальника, демінера, вона пов'язана з точністю дотримання певних інструкцій, правил. Тому інакше ти не можеш працювати. Раз, два, раз, раз, два, раз, два, раз. Це автівка поліцейського громади. На виїздах Анна проводить більше робочого часу, ніж в кабінеті, що на поліцейській станції. В Олександрівській громаді в статусі офіцерки громади Анна служить з 2020 року. До цього я пройшла відбір, конкурси, потім спеціальне навчання, відповідне навчання в місті Дніпро. Ми проходили 2,5 місяці курс навчання. Успішно закінчивши його, я досягла своєї мрії та мети. Перед цим Анна була дільничною, офіцеркою також на Вознесенщині. Офіцер громади відрізняється від дільничного тим, що обов'язково має проживати на території одного з довірених йому населених пунктів. В Олександрівській громаді їх 8. 3 з них закріплені за Анною. Основна моя задача – це взаємодія поліції і громади. Тобто підіймати рівень довіри населення до поліції, постійне спілкування з громадянами, припинення, профілактика правопорушень. В мене є підоблікові елементи за категорією раніше судимі, формальний нагляд, адміннагляд. Від початку повномасштабного вторгнення в громаді з двох офіцерів залишилась одна Анна. Нещодавно в неї з'явився напарник Володимир. Ті виклики, що офіцери громад отримують на свої планшети, опрацьовуються диспетчерами спецлінії 102. Оператор надає події категорію та визначає область, район тощо. Якщо під дану категорію викликів може виїхати поліцейський офіцер громади, тобто йому приходить на планшетний пристрій даний виклик. Якщо поліцейський офіцер громади один, а там виклик, наприклад, крадіжка чи бійка, там більше там, 2, 3, 5 осіб, тобто поліцейський офіцер громади один виїхати просто не може. І в даних випадках або виїжджає слідча оперативна група, або працівники сектору реагування патрульної поліції. Виклики офіцерам громади приходять не лише на планшет. Інколи люди просто на вулиці підходять та консультуються або запитують алгоритм дій в певній проблемній ситуації. Інколи надзвичайні ситуації виникають зненацька, розповідає Анна. Колись було святкування Івана Купала, і дівчинка маленька привела через полум'я. Ото знаєте, як на Івана Купала пригиб? І покликала ноги, то так. Я тоді цю дівчинку відвезла до бригади швидкої медичної допомоги. І там надавали допомогу медичну. Бо тоді не було кому більше її доставити. Перший заступник селищного голови Олександрівської сільської ради Роман Секер говорить, що поліцейський офіцер громади – це ланка між жителями, владою та районним відділом поліції. От насчет довіри, мабуть, повпливало це, тому що вона завжди на місці, вона її машину бачить, вона курсує по громаді і якось більше її телефонують. Це не просто чужа якась людина, вона ще й мешканка нашого селища. Тобто, по поводу довіри, дійсно, довіри більше стало. Всього в Олександрівській громаді проживає близько 10,5 тисяч людей. Що їй доводиться спільно із нашими відділами виїжджати, так воно, в принципі, будь-то з комунальною установою соціального захисту, будь-чи з відділом по дітям, то вона має бути присутня, бо без неї не можна навіть зайти на подвір'я такого. Зазвичай місцеві жителі дзвонять Анні на особистий мобільний. Я стояв біля магазину. Бачу, приїжджає автомобіль Peugeot. За кермом видно, що в нетверезому стані водій.
Я зразу сповістив в телефонному режимі Аню Біляченко. Вона відразу зреагувала і в переулочку тут недалеко його затримали. 28 травня буде 5 років, як в громадах впровадили реорганізацію місцевих правоохоронців. Тобто замість дільничних офіцерів працюють поліцейські офіцери громади. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина. Володимир Васильєв обирає серед квітів нових батьків для виведення чергового сорту ірису. Після того, як провів схрещування рослин, ставить спеціальну мітку. Розповідає, почав займатися цим в 2012 році, коли вийшов на пенсію. Свої перші сорти створив і зареєстрував у 2017-му. Саме тяжеле, що віддільно є робота просто механічна, в тому плані, що вот посадил, вот смотрите, вот надо все это просыпать и сколько раз просыпать. В себе на присадибній ділянці в Новій Одесі показує два новостворені цьогоріч іриси. Один з них має назву «Місто на хвилі». Назван ірис в честь города Николаева, в котором я прожил почти 50 лет. Мой любимый город. Цвет похожий на цвет нашего прапора. Немножко похож. Назва другого присвячена тематиці війни. Ідея назвати цей сорт «Незламний Миколаїв» родилась після цих событий. Событий в місті Николаєві, в Соляних, коли розбили ракети, розбили казарму з молодими парнями, які життя не бачили ще, які не любили ще. Не жили. А їх взяли, уничтожили. За що? Це як пам'ять, пусть буде пам'ять. Вони захищали наш город, нашу життя. Чоловік говорить, обидва сорти належать до ранніх і квітнуть цьогоріч вперше. Порадила їх назвати саме так дружина. За весь час селекціонер створив 38 сортів ірисів. Я зробив свій сайт сам, оскільки я програміст. Тому я все викладаю на сайті. Також перелік квітів Володимира є й на сайті Української спілки ірисів. Звідти інформація про них потрапляє й до Американського товариства ірисів. Кожен сорт ірису отримує сертифікат, фактично паспорт сорту, де вказано назву сорту латинськими літерами, де вказано прізвище, адреса, автора сорту і детально описаний цей сорт. Подаємо заявку нашому українському реєстратору, який є представником Американської спілки ірису. І він потім, ці заявки перекладаються на англійську мову і надсилаються в Американську спілку ірисів. Американське общество, вони гібридізатор називають. Не називають нас селекціонерами, гібридізаторами. Ну, ми не обіжаємося. Володимир Васильєв каже, щороку проводить до 300 схрещувань і висаджує до 3000 сіянців. За словами селекціонера, за виведеними ірисами звертаються покупці з інших країн. Ділиться саджанцями деяких квітів із сусідами. Спочатку дали по чуть-чуть посадила, потрошки, а потім більше. Мені вони нравляться. Тепер ціла оранжерея. Володимир каже, планує й надалі займатися схрещуванням ірисів, адже в якийсь момент це стало віддушиною і справою життя. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.